Велика вода у Дніпрі. Все через весняне водопілля. Вода дісталася приватних дворів, парків, прибережних кафе та пляжів. І синоптики прогнозують, підтоплень буде ще більше. Рівень у річці може підніматися до кінця квітня, тому пік ще попереду. Озброївшись гумовими чоботами, Анастасія Вільхова поїхала до оновлених кордонів Дніпра та поспілкувалася з місцевими. Про все, що почула та побачила – далі. І в день тут легко проїжджати можна було до Дніпра, пройтись пішком, води не було ніде. А це вчора можна було туди дойти, це за сьогодні піднялося вода. Пацани руками рибу ловили. Качки, що пливуть в городі та форсуючи по воді машини. Ні, це не Венеція. Так тепер виглядає частина Амур-Нижньодніпровського району. Тут вода підіймається чи не щогодини. Ну, це ж одно і те ж, що Дніпр, що це прилягаюча річка. Уровень води піднімається в Дніпрі, значить і у нас піднімається. Ну, вже так піднявся, що вже хочеться кричати. Вже не хочеться возле води жити. Уже. От, так що от ще чуть-чуть і вже у дворі буде. Не знаю, буду тут, звісно, відсипати якусь дамбочку. От, треба ж все-таки як-то прятатися від води. Ну, це ж вода, вона ж там дирочку знайде, вона все одно десь буде просачуватися. На півострів перетворився і сусідній двір. Там вода затопила головні ворота, тому тепер дістатися будинку можна або на човні, або через чужий город. З такими темпами, як вона йде, то я ж кажу, вчора з 13:30, то я ще отам стояла, знімала відео. А сьогодні вже все, вже в дворі аж вона. Я не знаю, як далі вона підніметься, то це в хаті вона буде повністю, перший етаж затопи. Зараз пісок будемо у дворі лежити, щоб вона далі хоч до хати через верхний йшла. А нічого ти тут не зробиш, ну все з Дніпра йде і все. Та велика вода у цій місцевості не вперше. Старожили розповідають, років до 50 тому топило чи не всю вулицю. Я ще в 6 клас ходила тут, затопляла добряче. Ну, а потім не було такого. А це вже скільки років, ой-ой-ой. Колись тут катер ходив, да? То він вже тут людей не брав, а заходив сюди, в затоку. І люди ходили на катер, на роботу, їздили катером вже відтіля. І отут, де поворот, да? Тут теж не можна було приїхати, там все була вода. Під воду пішла і частина пляжу, що у парку Сагайдак. Піднявшись на високий турнік, на затопленому спортивному майданчику займається Олег. Як ви взагалі сюди добрались? Кругом. Позаливало, зараз там взагалі води по колено, машини не проїдуть. Ну, ніж будуть з ними. Ну, здесь можуть. Ну, тут дорога нічого, нормальна. Не вплинуло водопілля і на плани рибалок. Кажуть, риби більше не стало. Якщо б не було браконьєрів, риба б ловилась краще. А вода низька, висока, їй без різниці. Вона просто або ближче підійде до берегу, або далі, якщо вона є, звісно. Та очікувати, що вода завтра спаде, не варто. У Дніпропетровському центрі з гідрометеорології запевняють, весняне водопілля – звичайне природне явище. 20 років таке трапляється. Тобто, коли в верхів'ях Дніпра накопичується багато води, в зв'язку з сніготаненням, в зв'язку з великою кількістю опадів, Дніпро ж тече не тільки по території України, він починається взагалі в Росії, тече через Білорусь, там було багато води. В верхів'ях Дніпра теж з території України, от в межах там Чернігівської області, теж велика кількість опадів. І тоді відбувається скид води по каскаду Дніпровських водосховищ. Пік водопілля на Дніпропетровщині очікується наприкінці тижня. За словами рятувальників, вже підтоплено 152 дачі та 172 городи. І цифра буде збільшуватись. Але з цим нічого не поробиш. Треба перечекати. Відкачувати воду зараз немає ніякого сенсу. Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший. Та Дніпропетровщина не єдина, хто постраждала через водопілля. Змінили машини на човни жителі Волинської, Житомирської, Київської, Рівненської, Полтавської, Черкаської та Чернігівської областей. А українців попереджають. У разі підтоплення необхідно вимкнути в будинках електрику, газ та побутові прилади. Та у разі чого бути готовими до евакуації рятувальними службами. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».